Програма «Власний дім» понад два десятки років функціонує у Закарпатті. Її реалізацією у краї займається обласний фонд інвестування. Серед усіх регіонів України з 19-го місця вийшли на перше і роками його утримують. Ініціатива передбачає надання довгострокових пільгових кредитів на придбання житла та енергоефективність. Проте цьогоріч вперше адаптована під воєнні реалії. Цей рік вніс дуже важкі корективи, і ми почали працювати січень-лютий, а вже з початку війни робота призупинилася в плані отримання коштів людьми. Фонд працює над поверненням, фонд працює над фінансуванням, нам кошти приходять, програму фінансують громади, і ми, приймаючи людей, заключаючи кредитні договори з ними, несемо платіжні доручення в обласне державне казначейство. Державне казначейство реєструє, але, на жаль, кошти не проходять. Причина у всім відомій – постанові Кабміну номер 590. Виплати через казначейство регулюються саме цим документом. Передбачена черговість виплат у військовий час. І розуміючи, що кредитування, воно зараз, ми фактично в третій черзі. Тобто є перша черга, друга, ми в третій черзі. Але останній місяць дуже потужна ініціатива пішла від обласної влади. Реагуючи на численні звернення громад краю у процесі підготовки до опалювального сезону під час воєнного стану, очільник Закарпатської ОВА звернувся до Кабміну з клопотанням щодо внесення змін до постанови номер 590. Яка стратегія виробилася? Територіальні громади формують списки людей, наших жителів Закарпаття, які прийняли в себе і приймають на даний час внутрішньопереміщених осіб. І вони потребують цих пільгових кредитів для того, щоб створити в своїх будинках умови. Тобто основний акцент робиться, це, звичайно, в зв'язку з настанням опалювального сезону, це система опалення, утеплення будинку житлового. Це перший пріоритет. Є також у нас другий пріоритет – це військовослужбовців ЗСУ і також члени їхніх сімей. Ведеться робота щодо змін у видатках воєнного часу не тільки на регіональному, а й на державному рівнях. Перший рівень – це через наше профільне міністерство, яке нами займається. Ми відносимося, наша програма, наші фонди відносяться до Мінрегіонбуду. Так? Так само нами обласний фонд Закарпатський був ініціатором того, щоб створити асоціацію фондів України, і ми зібрали діючі фонди, де хто працює. Ми розуміємо, що є області тимчасово окуповані. Тобто наразі в нас 14 обласних фондів, які беруть участь у постійних зум-конференціях. І міністерство так само допомагає нам зайти із змінами в цю постанову. Об'єднання з 5-6 фондів, які мають хороше теж напрацювання в цій справі, створили і трохи поновили правила надання кредитів. Більше акцентуємо на сім'ям, тим, які тримають переселенців, які люди прийняли переселенців. Фіксованої ставки не визначено, усе залежить від потреби і спроможності громади. Від 3 до 4,5% річних. Найактивніші – Холмківська, Оноківська, Баранинська громади, які багато років співфінансують програму. Варто додати, кошти від сплати кредитів повертаються у місцеві бюджети. Ми працюємо за час війни тільки на повернення кредитів. Повернення кредитів у нас понад 2200 сьогодні, на сьогоднішній день. 2200 кредитозаймачів. Це по Закарпатті. Це кредити від 50 до 300-350 тисяч гривень. Для індивідуального будівництва, підтримки індивідуального, бо за таку суму за 300 тисяч, 350, 400 максимально не побудуєш, але це сьогодні дуже важлива підтримка для людей, які, молодих сімей, які будуються. Друге, для інженерних мереж, тобто каналізація, вода і все решта. Утеплення будинків, заміна покрівлі. 5 місяців війни ми не працюємо на надання кредитів. Да, зареєстрували казначейство десь на 2,5 мільйона вже кредитних угод, але поки що немає розблокування наших рахунків. Микола Андрусь каже, актуальність фонду наразі надзвичайно висока. Правила надання пільгових кредитів та перелік документів оприлюднено на сайті обласної ради. Це порядка 10 позицій. Другою позицією в цьому переліку є клопотання органу місцевого самоврядування. Тобто і так система побудована, що людина йде в сільську раду, звертається з заявою про потребу на цей кредит, заява розглядається громадою і далі людина з іншим переліком документів йде до нас.
При наявності всіх документів заключаємо кредитний договір, і людина таким чином стає в нас у чергу на кредитування. І починаємо фінансувати. 6 мільйонів гривень з обласного бюджету виділено на програму «Власний дім» на 2022 рік. З них 3,7 мільйона – на утримання прихистивших переселенців і військових та їх сімей. З державного бюджету наразі нічого не передбачено через війну в країні. Очікування від повернення кредитів орієнтовно 10 мільйонів гривень. Ці кошти теж підуть на інвестиційне кредитування. Вона ефективна, тому що кошти повертаються назад в бюджет. І практично ми лише їх підсилюємо кожен рік. Ми, звичайно, звернулися відповідні всі інстанції, кабінет міністрів, щоб все було розблоковано. Дуже багато гостей, вимушених гостей сьогодні є в Закарпатті, і їх треба якимось чином підтримати. І саме цей інструмент міг бути дієвим. За неї можна було відремонтувати якісь маєтки, де би завтра поселити людей. А програма поки що не працює. Тому, коли говорять, що які інструменти, що треба робити, щоб сьогодні вижити в цій ситуації, то не лише для Закарпаття, а й для внутрішніх осіб. І насправді держава повинна півфінансувати таку програму і дати можливість людям взяти кошти, відремонтувати собі оселі. Варто сподіватися, клопотання уряд розгляне з позитивним результатом. Будуть внесені відповідні зміни у постанову номер 590 і незабаром видатки на пільгове кредитування розблокують.